мільярд щеплень від ковіду. Саме стільки рятівних уколів від початку пандемії зробили у світі. Серед лідерів США там щодня вакцинують майже по 3 мільйони людей. Не відстає Ізраїль, по 2 дози сироватки вже отримали більше, ніж половина населення. Українська статистика на цьому тлі, якщо не лякаюча, то дуже скромна. За 2 місяці від початку кампанії у нас щепили всього 1,5% населення. Це трохи більше, ніж 500 000 людей. І навіть нова партія корейської AstraZeneca, яка прибула в Україну у п'ятницю, кардинально не змінила ситуацію. Наприклад, учора сироватку вкололи тільки 4,5 тисячам українців. Причому вакцинували настільки нерівномірно, що на Сумщині, Закарпатті та Франківщині щепили лише 40 людей.